возле окна стояла на кухне. Когда ударная волна, меня прикрыл, его чуть-чуть посекло. Двери повылетали, стена розвернула, стекла нет. Роздався дуже гучний вибух і полетіло бите скло. Думаю, ну все, капець, повибивало вікна в мене в кімнаті. Дивлюся, у мене в кімнаті все добре, заходжу до маминої кімнаті. Тут, звичайно, треш. Виглядаю на балкон, там ще гірше. Ми зателефонували до міської служби 1580, ми зателефонували до поліції, щоб зафіксувати факт пошкодження майна внаслідок ворожого прильоту ракети. Та будемо далі йти ще в структури, які допоможуть зробити компенсацію тим, в кого постраждали вікна.